І ми повертаємося до нашої студії. Зараз у нас на зв'язку буде прямісінько з Китаю Олександр Николишин. Саш, привіт, ти чуєш нас уже? Так, чую вас дуже добре. Так, вітаю вас. Привіт-привіт, Саш. Дивись, є одне питання, я дозволю собі його навіть прочитати. У Пекіні відбулися дві сесії. Четверта сесія Всекитайського комітету Народної політичної консультативної ради Китаю 13-го скликання та четверта сесія Всекитайських зборів народних представників 13-го скликання. Розкажи, будь ласка, докладніше, що це за подія та що важливого ж відбулося на цій сесії? Я хочу відразу пояснити, чому це так важливо, тому що дві сесії, це паралельно сесія, як ви сказали, ВК НПКРК, це вищий дорадчий орган країни, а ВЗНП, паралельно проходить сесія, це всекитайські збори народних представників. І ось оці дві сесії, це щось подібне до того, якби, наприклад, Верховна Рада збиралася раз на рік, і за тиждень там чи за 10 днів приймали найважливіші рішення на рік наперед. Тому це дуже до цього прикута велика увага. І, зокрема, найбільш очікуване – це виступ прем'єр-міністра країни, який виступає з доповіддю про роботу у попередньому році і також говорить про те, що буде, чим буде уряд займатися у наступному році, виставляє певні орієнтири, зокрема, вказує, який прогнозований переріст ВВП КНР. Минулого року від цієї практики відмовилися, маю на увазі, що минулого року не вказували жодних прогнозів, тому що тоді це якраз тільки-тільки починала спадати хвиля коронавірусу у Китаї, була така невизначеність. І вперше не поставили цільового показника. Цього року повернулись до звичної практики, вказали, що на 6% повинна економіка Китаю вирости. І цікаво, що оглядачі навіть здивувалися, назвали цей прогноз досить скромним, тому що економісти взагалі-то прогнозують, що китайська економіка цього року виросте у 8%. У Лі Кеціана спитали про це на прес-конференції, він пояснив, що він вважає, що 6% – це не низький показник, і що це не є якась стала цифра, що китайська економіка може вирости і найбільше. Як теж я читав експертів, що як вони пояснюють, чому так було зроблено, для того, щоб, можливо, у бізнесу, у місцевих адміністрацій не склалося враження, щоб це не був такий сигнал, якщо поставлять дуже високий прогноз, що держава буде продовжувати активне стимулювання економіки. Навпаки, деякі програми будуть скорочуватися. Наприклад, не буде цього року центральний уряд випускати спецоблігації, держпозики для підтримки економіки. Минулого року таким чином спрямували 1 трильйон юанів на боротьбу з наслідками ковіду. Цього року таких заходів не передбачається. Але будуть продовжувати підтримувати малий бізнес. Наприклад, скорочувати податкове навантаження. Олександр, я от хочу запитати, чи дійсно після пандемії Китай вже оговтався в економічному плані, чи дійсно пішов ріст економіки, тому що ми знаємо, що раніше Китай, були колосальні збитки, так, і призупинення там економічні. Зараз дійсно вибираються уже з цієї блокади економічної у Китаї? Власне, вони вже за підсумками року і вибралися. У доповіді Лі Кеціан, як я сказав, він говорив більше про наступний рік, але також і робив підсумки минулого року. За підсумками попереднього року економіка Китаю виросла на 2,3%. Тобто, показавши падіння, наскільки я пам'ятаю, у першому кварталі попереднього року економіка впала на 6,7%. І потім за наступні три квартали вона догнала і загалом за підсумками року показала приріст. Тому вона вже вибралася і продовжує вибиратися, в тому числі за рахунок того, що не відбулося такої великої другої хвилі, вдається втримувати коронавірус і паралельно відновлювати економіку. І завдяки цьому, як прогнозують експерти, економіка повинна цього року вирости ще більше. Саш, а розкажи, будь ласка, які основні рішення були розглянуті на цій сесії? Зокрема, про економіку.
Ну, якщо згадати про основні рішення, це, наприклад, рішення про вдосконалення виборчої системи у Сянгані, тобто у Гонконзі, також прийняли. Затвердили центральний і місцеві бюджети на цей рік, затвердили план соціально-економічного розвитку країни на 21-й рік. Угу. І найбільша увага була прикута до затвердження плану соціально-економічного розвитку на 2021-2025 роки, тобто наступної п'ятирічки. Угу. Це буде вже 14-та п'ятирічка у Китаї. В Україні це щось таке ніби з минулого п'ятирічки і тому подібне. У Китаї це все дуже серйозно, за цим слідкують, тому що цей документ, він чітко прописує, в якому напрямку буде рухатися ця величезна економіка, що угу. основне, чого в країні хочуть досягнути і яким способом. Тобто, наприклад, якщо от взяти головне, розставили акценти в тому, як надалі Китай планує зберігати своє економічне зростання, такі, так би мовити, два головні кити – це інновації і розвиток внутрішнього споживання угу. і внутрішнього ринку. Тобто планується в наступні 5 років дуже масштабно наростити фінансування інвестицій. От якщо в попередній п'ятирічці інвестиції в цю сферу щороку нарощували темпами 0,4%, то зараз планується нарощувати щороку на 7%. Тобто угу. значно виросте фінансування саме інновацій. Так, ну от бачите, ми дійсно спостерігаємо. Олександр Николишин, працівник медіагрупи у Китаї, розповів, як там вибираються з цієї економічної блокади і вже вибралися, навіть вже збільшився відсоток ВВП зріз. Дійсно, люди, незважаючи на пандемію, незважаючи на шалені збитки, роблять щось для того, і в них це виходить, щоб дійсно економіка країни дійсно була на належному рівні і зростала. В Україні тим часом вже рік коронавірус триває в страху людей, він забирає життя, розбирає плани, змінює долі. Ми не були готові до цього взагалі, і проте намагаємося якось ще вистояти. Про те, як все починалося, та головні проблеми, які траплялися під час пандемії, дивіться далі у нашому сюжеті. Якщо ви мене зараз бачите, то ні, зі мною все нормально, просто ранковий бадьорий ефір закінчився, і повтор ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь! А для того, щоб ви бачили першими наші інтерв'ю та корисні усі інформації, позитив наших чудових гостей, натискайте дзвіночок, і тоді буде все оперативно і класно. Thank you.